Я просто хочу испытать тебе, с чему ты настільки красива, с чему в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі. Це все може вбити, тебе це може вбити. Трошки більше, ніж навхрест, зв'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік в тобі застиг, все не так спонтанно і чомусь банально знати. Думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо. В тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Ла-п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 а-
Припев, опять же. Да. С 22-й весны. Это припев? Я нет, это куплет. Свои принципы. А вы же припев не делали, не боюсь. Ну, мы же идем дальше. Нет. Ладно, ты только куплет сейчас, да? Ну, да. То есть вы не пропустили один припев? Нет. Нет, мы уже спели его. Да. Так мы же пели вот припев, потом давай, опять да, куплет пели. Мы пели вот. Ah!